Так, друзі, що ж, я продовжую грати Stalker 2. Так, на жаль, треба вийти з цього прекрасного режиму гітари. Так не хотілося прикольно грати. Так, зараз я відкрию, покажу міні-карту. Я полазив, позбирав тайнички. Вибачте, що фрізить отут зараз нас. Так, тут в нас нема солдатів, і звідси можна попасти вже до Сідора. Найближчий шлях, хоп, і десь тут Сідор сидить. Тайничків багато понаходив. Фактично в кожному доміку хороші тайнички. Самий більший тайник був ось тут, в цьому місті. Так що там тунельчики. В хатинці було непогано. Ну, в загальному, та частина зачищена. Ну, ні, не зачищена, набрехав я. Тому що тут військові, там з ними стріляться. Те саме, як і ось тут. Тут теж не був. Можливо, єдине, що я десь ось тут пропустив діляночку. Десь ми тут трішки. А так, там все зачищене. Нам залишається ось це все. Ось так. Тута. Ну, оця частинка. І в нас тоді буде зачищена карта. Не карта, яка карта? Частково зачищена, крім військових. Я хочу просто глянути завантаження, скільки 9-10 годин гри на це пішло. Я ще так і не зачистив. Ось так-то. А воно не враховує те, що я вмирав багато разів. Так, треба з'їсти щось. Я скільки бігаю, топчусь на місці, не можу нічого нового, скажем, заапгрейдити. Так, ФПС, що з тобою таке? Кібішу навели й пішли оце. Нічого в людях не шарять. Думають, якщо вони отак набіжать, усіх мордою в землю, то ми боятися їх будемо? А у нас тут тих, кого бояться, першими в спину стріляють. Я досі не знаю, як батя люстру до нас притяг. Ну, аеростат над залісям. Ця хріновина із самої Прип'яті прилетіла. Кажуть, якщо до неї піднятися, досі можна непогану дозу зловити. Або якщо вона до нас спуститься. Для... Та це просто... О, то у мене грошей багато. Так, а я вже каваша... Була... Покращував, не кинувся до... Що? А чому у разі? Чому не можна? Чому? Чому не можна? Щасти там! Так, сер. Нічого у нас не важко. Чу, дядько Льоня на своєму звичному місці. Ага, як тільки оточення зняли, одразу з'явився. Каже, скучив за вилазками. Так а чого ж він по малій зоні хлопців не водив, поки кордони були закриті? Постійно ж з кегличу коліна болять, а... Ну от усе і розв'язалося. А крику то було. З усіма можна домовитися. Було б бажання. Тільки в зоні такого бажання і вдень з детектором не знайдеш. Усі хочуть усе і одразу. Якщо аномалія, то ОАЗа. Якщо досліджувати, то одразу ЧАЕС. А якщо чубитися, то одразу з вартою. От ти розгрібаємо потім.
Приберіг спеціально для... Типу, всі говорять, я не розумію за що. Для тебе завжди позир притримає. Так, що за зони, що ФПСик? Тятя, батя, як з тобою... Не думав, що ти в цьому всьому братимеш участь, ще й так плідно. А воно вон як вийшло. Щось мені підказує, що зона про тебе ще почує. А от хороше чи погане, не знаю. Будемо бачити. Не зникай надовго. Вони, коротше, самі між собою просто говорили. Полтергей та бюрер. Скільки ніг на підлозі? Тут один зелений. Зі шрам просто не видно. Розповідав, що скільки побачив на ньому зробиш. Анекдотіри. Я тобі зона відпустить. Так от один вирішив спробувати. Олін. Може, він же працює? Здоров був! Доброго шляху, легко. Сказали, що вже водить, а я дивлюсь, нічого подібного. Що, йдемте туди, де я ще не був. Де я не був? А, все одно не туди побіг. Якась така поляна гігантська. Зараз тут пошастаємо трішки. Там говорить. Там далі якась котельня. Ей, джентльмен, йоп. Іди сюди. Вільний, чуєш? Поможи. Там в аномалії. Ну, кент мій загинув. Не можна його так лишати, шариш? Треба витягти. Кентуха з серйозному штриху бабла торчав. Ну, почкував жорстко, а розмутитись ніхіра не виходило. От він з безвиході вирішив артефакти толкати. Тому і поліз в ту аномалію. Короче, як пацан пацана прошу, витягни його звідти, а? Що сам навіщо? Сам-то чого не витягнеш? Він же твій друг. Сунуся в ту хрінь, там і відкисну. Реально, я краще профі забашляю. Добре, допоможу. Оце діло. Добазарилися. Тільки давай без мародерства. Уваж, кентуху. А потім сам все позабираю в того кентухі. Це якась... Може, і артефакти є? Є. Так, давайте. Хай розрядиться.
капець велика. Не знаю навіть. Ти куди? Он же він! Та як поняв. О, тайник ще. Де артефакт? Ой. Де він? Він, мабуть, там зверху десь робиться. Або зверху, або... Так, обшукати, а підняти. Почекаємо. А. Клади поруч. Діло. Ну що, стопарик за упокой поставиш? Тримай. Земляємо пухом. Правий був пузир. Не всі ще прогнили. Купонів тобі зараз накину. Знаєш що? Як у тебе будуть проблеми, я поможу. Отвічаю. Ну, заплатив нормально. Ну, хочу на самоті побути. То лічне. Я тоді вікону. Приніс то мені 1000 дави, то це за пів світу ходив. Новий артефактич. Зараз подивимося, що воно таке. Пружина. Мабуть, стрибати можна, чи що там. На метр уверх. Ах, вагою добре пружина. Що? Не перестає катися. Добавляю трішки. Ой, це радіація. Це що, типу... Віддає одне, щоб було добре з іншим. Як тепер виходить? Це місце глухий вух.
Що гоните? Значок зробили. Де він? Стоєш, да? Його так побачити важко. Це ж не викид, це просто погана погода. Наближається викид. Усі в укриття. Ще й собаки десь там взялися. Гоните. І куди бігти? В хату підійде? Же кровосьося сюди забіжить. Це вважається за укриття? Блін, там все одно хтось бігає. Нормально, в ящичку. Довго викид. Що мені робити, поки викид? Ого! Нічого собі. Я тільки за двері глянув. Знав, що він такий. Що хотів глянути. Викид скінчився. Можна виходити. Якщо треба, медик на своєму місці. А інші сталкери. Спонтанно забіг. Спонтанно забіг і, коротше, вижив. Тут, виходить, більш нікого немає, мабуть. Але лукашня, ну це жесть. Скільки пиляк.
Там ще й великий якийсь цех такий. А, ну то скло. Так, це сходи. А. Так, і де ця нічка? Зверху, а як наверх попасти? Явно, що з машини я туди не перескочу. Ага. О! Це як це? Як це так? Це може він біг з переляку. Ховатись. Ех, а там то протигаз непоганий. Це ж все одно десь можна ничку знайти ще кращу. Ще кращу, чим тіє. Так, ти радіації набрав я. Блін, а тут то я не був. Взагалі там непомітне. Сюди ми зараз після тої точки прийдемо. Водиці тут багатенько. Якась хатина на воді. Що тут буде, я не знаю. Собаки. Перезарядись взагалі. Тут? Хто все забирає? Відкриті нова нотатка. Може і нічка нова? А нотатка нова. Щоб святий було. Так. Бачу, тут багатенько всього.
Жовта сумка – це добре. Ну, не дуже. Може там ззаду щось є? Нічого. Нічого нету. Немаленьке містечко, дуже немаленьке. Хто тут знаходиться, я навіть не знаю. Во-во-во-во-во. І за таке дякую. Що під цим вазом світиться? Щось тут є. Може там. Велика локація, на ній нікого немає. Це цікаво. Регенератор тут заведений. Друга ничка. Нема спротиву, це добре. Ледве замітив. Не пхайтеся сюди, суки! Живим ви мене не візьмете! Поняв, все-таки тут щось є. Хто там такий? Ну нічого собі, тут все загранатовано. Куда? Хтось бігає. Хтось тут бігає. Це він до кого бичара? Це... Хто там? Де він?
А, зверху. Мінус. Я не поняв прикол. Ви бачили, в мене він світився як завдання. Типу, якби я бандитів не бив, то що? То що було би? По-любому якийсь мав бути квест, а я його спортив. Квест називається салют, походу. О, блін. А що це все-таки? Це добре, що газовий балон не бахнув. Угу-гу-гу-гу-гу. Нічого собі. СВД, СВД, хоча й поломане. Так, тут ще якась нічка є, да? За лісовика я щось чув. Ой, блін. А, це лісовик і є. Він типу світився прапорцем, як його завдання. Мені наверх треба, як наверх попадеш. Ага. А що там зверху? До речі, я ж туди можу і можу застрибнути. Не поняв прикола. Там, звісно, нічого вже нема, мабуть. У мене десь артефакт пружина, зараз візьму його. І задишки не буде такої. Там хтось кашляв. Де? Вінник? Ти диничка. Ящик. А, 3 метри вверх пиш. У вас це теж щось? Мабуть, ні. О. Ого, зажарився. Дай тебе. Я чую сводити взяти. Ну, стрельне. А, я калаша взяв. Блін. Типу, як туди вилізти?
30. Блін. Та ви гоните. Течек тут у мене багато. Скажи, як звідти туди? Та що ти, ну? Блін! А я думав підстрілювати. Ай-яй-яй! Ой-яй-яй! Ей-яй-яй! Я не поняла, чого це? Це ще той момент, як я кабанчика не вбив? Це якась мутна ничка. До якої як долізти, я уяви не маю. Типу лазити по трубам оце? Скакати? Ні, мабуть. Тисяча 968. Ні, ну це реально, що за прикол, як туди залізти? Тут NPC заспавнились, може з кимось можна потургувати? Говори з головним. Хто говорний? Та блін, мене глючить. Встань уже! Що хотів? Торгувати. Раз уже зустрілися, може треба щось? А ти якийсь бідний. Це чиє узиря? Що це значить? Типу якийсь в углі є значок? На, гранату тобі продам. І горілки стільки, що це жесть. Було, я думав. Коротше, треба розбирати сталь. Так, здається, єдиний варіант знайшов. От я тут був. Тут я був, да. Драбина аж з цієї сторони. Я вже облазив все. Тут невидима майже драбина. Тож, кабани знову десь бігають. Тільки все складно. Що зараз в шифері провалиться. Так, тут має бути базука. А чим він кращий? А він нічим не кращий. А нащо ти мені з цим порівняй? Все те саме, тільки скінчик є. Моноліт. Ну, кабанчики, пішли б ви в сраку. Зараз стрибну ногу заламаю.
Блин, куда? Налякав. Добре, треба йти далі. Налякав, воно назад вертається. Кнур сраний. Треба бігти. Що він за землею десь там біжить? Ні, не біжить. Правильний кабан. Так, залишиться ще ось це. Місце зачистити. Що тут, ворота треба відкрити? Чи ось ці? Через вікно, да? Я не пам'ятаю, для чого типу? Побіг через вікно, я поняв. А, да, все-таки. Якось наверх вилізти. В аномалію. Не будемо вже йти, знаєте, туди. То тоді використає. А дяденьки то стоять і які-небудь погані. Ні, добре, повезли. Я ж просто повз ішов. Команди відкривати рота не було. Взагалі-то, я можу тебе заарештувати за перебування поряд з військовим об'єктом. Відійди, сталкере, не втручайся. Я незрозуміло сказав? Швидко відійшов, або я відкриваю вогонь на ураження. Я попереджав. Не хотів, все випадково. Так, ППС мене підвів, але це варто. Краще її не чіпати, бо це, мабуть, подальшому нам чимось буде мішати. Варто. Ну, якесь типу завдання. Команди відкривати рота не було. Взагалі-то, я можу тебе... Так. Дивіться, перезайшов гру. І добрий день, 100 FPS. Ну то що, мені діяти за уставом? Чи домовимося? Та перевів я. Перевів. От і добре. Тікай звідси. А що я з ним поговорю зараз? Не до тебе, сталкере. Не до тебе, сталкере. Що якби їх, якщо набити? Потім наб'ємо, може, варто. В принципі, я завдань від їх не виконував. Там можна було взяти від їх завдання.
Так, остатня в нас точка зачищення йде. Надіюсь, остатня. Да, остатня. Попробуємо на дистанції поломану СВД. Якби тут ще щось бачити. І холєри не видно. Винтівка ще 100% буде квинить. Пуль до неї я тут точно ніде не знайду. Так, по цій драбині лізти не буду. Мене ж тут вже хтось... Блін, ну загембали. Нічого такого. Що тут підземелля є? Тут є підземелля. Я навіть і припустити не міг. Щось тут занадто щедро з піпульками. Опаньки, вхід вниз. Я і зверху не сильно то походив. Там якийсь цей. Ого. Та вибираємо до це. Найбільше затарчий костюм бандита. Я бачив, що там баг, що банан батон показувало. Ха. Все, в мене вже. Що за звук новий? А цього викинути не можна, КПК. Типу, мов він продається дорого? Ні. Де наша пружина? Все-таки нам вона сюди треба. Я ледве ходжу. Ну, круто, типу, це... В цій частині гарні нички. Ого. Поняв, не все безплатно. Мінус один.
Ой, бляха. Я їх там закидав. Ніч, нічого не видно. Скудово. Ще що ви? А я за... Ваншот. Все? Я скоро взагалі ходити не зможу. Чому антиград не допоміг? Що М10, що? ГРО? А, це М10 ГРО? А, ще ж. Я бігти не можу. Все рівно показую, що когось не обшукав. Ніфіга собі оцього хто запалив. Моя граната чи що? Я бачу, тут ще треба бігти та бігти. Давайте вилізем. Тайничка я то вже бачу. Звідси треба стрибати, та ну ноги зломляться. Ні, ну типу, ефект цієї радіації занадто токсичний. Типу, бонус від артефакта виходить не таким.
корисним. Де мені вилізти? Як мені вилізти, як? Тут ні. Треба в той кінець іти. Це хто? О. А я накакав майже в штанішки. Ну я за вас все вже зробив, дяді. Можете без паніки. Оу. Приємне добро. Я думаю, як мені... Так, бачу, драбинка є. Ой, не драбинка, а... Може якось звідти? Ага, фіг там. Фіг там навряд. Уяви не маю. А, вже маю, все. Я застряг. А, ні, не застряг. Чись дядя бігти вже взагалі не хоче. А я ще все не обшукав. Блін, треба викинути якусь фігню, там важко. Викинути. Бісові собаки. Маю щось тут знайти цікавеньке. Ну, в принципі, теж щось. Так, сюди, значить, заходити не можна. Остатньо все і склад, і все. Так, тут я взагалі-то був взагалі-то. Типу хор.
бонус. Бонус код. А цікаво, горить? Не горить, шкода. Чому тут так багато цих антирадів? Типу тут взагалі щедро з усім. Ну це... Де аеростат? Скоріше забіжу. Вже їсти хочеш? Да ти п'єш. Прикола, де їхня машина військова? Пам'ятаєте? Тут стояло все. Вони поїхали звідси. Нікого нема. Улюблений. Для тебе. Навіть і єдиний. Так, КПК, КПК. КПК нажить пузирю він. Шаф. Та не поняв. Куртофан, за скільки я його продаю? 5000, нічого собі. П'ятерка. Мені здається, в мене вже аптечок. А скільки цих? Заглядай! Притримаю для тебе найкраще. Жвично, бро. О, я ж артефакта не продав. А от і мій улюблений клієнт. Мав десь. Фепіс. Для те... Це самий дорогший, мабуть, артефакт, який я продавав. Притрим... Робим... Ой. Щось от я не чую анекдотів від їх. Анекдоти закінчились. Ну хоч хтось пристойний. Радий бачити. Так. Для тебе з... Ну це ж як воно нове, як зрозуміти, нове. Лагодим. Типу, в мене є щось нове. Моноліт. О, він може ломиться слабше. Оу, щіт. А ви мене грошей вже назбирались? 9000. Це просто жесть.
Цього я поладив, того я поладив. Щастите! Зараз я піду, подивлюсь, яке мені спорядження треба. О, як світить. Коротше, яке спорядження. Будемо йти на наступну локацію. Подивимось, які в мене пульки є. 21 тисяча. Дорого. Що в мене до цього піста? Ой, ось сюди можна. Типу, я не можу. А, тут місце обмежене, ніфіга собі. О, прикольно. Так. Так, я от стумаю. Місце пише. Та як обмежене? Та ну. То ж пістолетик влізе, чи я просто його не можу покинути. Викинути. Де до дробача пульки? Ого, нічого собі. Вже їх назбирав. Як взяти все. Це будемо ладити. А ні, все-таки є там місце. Я ж типу ми цього пістолета викласти не можемо. Пістолет скіфа. Прикиньте. А, я вже знаю чому. Через те, що кат-сцени з'їм. Отак-то. Блін, фіг її знаєш. Потім вже там розберемося. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд і до побачення.